Доброго дня усім! Сьогодні ми проводимо урок навчання грамоти для учнів перших класів Одеської школи номер 31. Тема нашого уроку – апостроф. Для початку відгадаємо загадку. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Здогадались, це м'яч. А зараз виконуємо звукобуквений аналіз слова «м'яч». Перший звук «м». Він приголосний, твердий. На письмі позначаємо буквою «м». Наступні звуки «й», «а» стоять поруч, вимовляються разом, тому на письмі позначаються буквою «я». Звук «ч» – приголосний, твердий, на письмі позначаємо буквою «ч». Вимовимо всі слово «м'яч». Прислухайтеся. Ми вимовили «м» твердо й окремо від звуків «й», «а». Як же показати це на письмі? Для цього в українській мові є такий знак. Він називається апостроф. Він пишеться як кома, тільки вгорі. Якщо після букви стоїть такий значок, то наступна буква «я» читається так, щоб добре було чути звуки «й», «а». А буква перед апострофом завжди позначає твердий приголосний звук «м». Послухайте, як необхідно правильно читати слова з апострофом. Хом'як, п'ять, реп'ях. А тепер почитаємо слова з апострофом луною. Б'є, б'ють, п'є, п'ють, в'є, в'ють, сім'я, м'ята, п'ята, солов'ї, комп'ютер, подвір'я. Отже, апостроф указує на твердість приголосних та їхню окрему вимову з ЙА, ЙУ, ЙЕ, ЙІ, які на письмі позначаються буквами Я, Ю, Є, Ї. А зараз спробуйте правильно з'єднати частини слів, щоб утворились слова з апострофом. Перевіримо. Пір'я, дев'ять, бур'ян. Давайте прочитаємо слова з апострофом і поставимо до них питання. М'який, рум'яний, дерев'яний, зів'ялий. Питання «який?». Солов'їна, м'ятна. Питання «яка?». Зв'язати, з'єднати,
з'їсти, з'явитися, з'їхати, під'їхати. Питання – що зробити? А тепер послухайте текст і придумайте до нього заголовок. У Мар'янки і Дем'янка дружна сім'я. Завітаємо до них. Найстарша в сім'ї – бабуся Уляна. Вона дуже любить своїх онуків. В'яже їм м'якенькі шкарпетки. А ось за комп'ютером сидить тато. Поруч малий Дем'янко бавиться з хом'ячком. Мар'янка поливає кімнатні квіти, щоб не зав'яли. А мама спекла пиріг і заварює чай із м'ятою. Уся сім'я сідає за круглий дерев'яний стіл. Мама люб'язно пригощає пирогом. Тато повідомляє новини з комп'ютера. Бабуся запитує, чи сподобалися Мар'янці в'язані рукавички. Дем'янко розповідає, як забив на футболі аж 2 м'ячі. Знайдіть всі слова з апострофом у цьому тексті. Рекомендуємо опрацювати сторінки 73-75 з букваря. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!